З балансу Нововолинського центру професійної освіти у комунальну власність Нововолинської громади передали майно. Відповідне рішення ухвалили 23 травня під час засідання сесії Волинської обласної ради. Директору комунального закладу професійної освіти Нововолинський центр професійної освіти Волинської обласної ради Валентині Приступі та Нововолинському міському голові Борису Карпусу забезпечити передачу майна, зазначеного у пункті першого рішення, у встановленому законом порядку та в місячний термін подати акти приймання, передавання на підпис голові обласної ради. Йдеться у рішенні. Своїм рішенням депутати передали у власність громади такі об'єкти. 19 штук берез вартістю у 380 гривень, 3 штуки буску вартістю у 60 гривень, 34 штуки туй, вартість яких 2720 гривень. Одну штуку верби вартістю 20 гривень, 17 штук лип, які коштують 340 гривень, 5 штук ялинки голубої вартістю 400 гривень, один електрокип'ятильник, бойлер, який коштує 3740 гривень, та 7 штук електрочайників «Есперанза» вартістю 2905 гривень.